партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 18 травня у Тернополі вже вп'яте відбудеться західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Крім презентації туристичної привабливості Західної України та Тернопільщини, зокрема, на виставці-фестивалі місцеві ресторани ділитимуться рецептами фірмових страв. Народні умільці даватимуть майстер-класи. Відбудеться фестиваль ковальства та гончарства, ряд інших розваг. Привіт, мене звати Юлія, я вам зачитаю прогноз погоди на 18 травня. По області варто очікувати мінливу хмарність, вночі опадів не буде. А от вранці на день синоптики прогнозують короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі та вранці пориви та шквали 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, день 21-26 градусів тепла. Передаю привіт усім своїм рідним і друзям. В місті 18 травня буде мінлива хмарність. Вночі опадів не буде, а от вранці та вдень синоптики прогнозують короткочасні дощі, грози подекуди та град. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. П'ята західноукраїнська туристична виставка-фестиваль стартуватиме у Тернополі 18 травня о 14 годині у парку імені Тараса Шевченка. А це все на сьогодні. Я бажаю вам гарного відпочинку, а погода цьому нехай тільки сприяє. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.